Об'єкт під грифом «Таємно». Служба безпеки України святкує сьогодні 26-ту річницю із свого створення. Із нагоди цієї події наші журналісти побували за стінами непроникної будівлі. Та у наступному сюжеті розкажуть, як працюють львівські вартові безпеки. Будівля, до якої так просто не потрапиш. Приміщення Служби безпеки України вкрите таємничістю та охороною. Та на один день для нас все ж привідчинили двері. Чи не найпершим у поле нашого зору потрапляє координаційна зала. Тут проводять наради для прийняття негайних рішень. Бачимо також камери відеоспостереження. За їх допомогою увесь центр ніби на долоні. Зараз ми з вами перебуваємо у залі, де проходять засідання координаційної групи антитерористичного центру у Львівській області. І на екрані ви можете бачити один із елементів, який полегшує роботу нашим аналітикам. Зокрема, ми використовуємо систему «Безпечне місто». Відтак, за цією схемою можна простежити, хто, коли, де був, виявити свідків та навіть за необхідністю номери автівок. Наприклад, номера автомобілів, які припарковані, їх можна розпізнати для того, щоб або якщо в цьому місці запаркувався автомобіль якогось порушника, або, можливо, людей, які були свідками події, то ми можемо по цьому кадру встановити власника автомобіля, зв'язатися з ним. Варто зазначити, що за радянських часів тут був НКВС, коли прийшли німці – гестапо. Тому зрозуміло, що подібна будівля не може не мати підземних ходів чи підвалів. Тож ми йдемо туди. Там, де відвалилася штукатурка, бачимо, що стіни львівської СБУ оброблені очеретом. Тому за стільки років свого існування, попри інтенсивний рух трамваїв, важко відшукати будь-яку тріщину. Скільки невеликих приміщень під органом спецпризначення – не злічити. Все умовно поділено на маленькі кімнатки, які за масивними залізними дверима. Знаходимо навіть старі санвузли. А на деяких дверях можна чітко прочитати надписи німецькою. Наразі службовці цим підземеллям не користуються. У цих підвалах, чи використовувались вони під час, тоді, коли тут було НКВС або гестапо, кажуть, так, тут утримали в'язнів. При СБУ такого немає, ви самі це все подивилися, таємних тюрем у нас немає. На випадок відсутності електроенергії у підвалі працює генератор. Піднімаємось знову до світла. Це зала засідань. Під час ночі Гніву її розгромили вщент. Тоді вціліла лише люстра. Про події Революції Гідності тут досі нагадують надламані двері. Це зала засідань, вона була зруйнована під час ночі Гніву, ми її відбудували. Як ви бачите, нічого такого помпезного тут немає, скромно, але функційно. Чи не найбільш захищеним приміщенням в управлінні Служби безпеки є кабінет очільника. Все у витриманому стилі, бачимо чимало телефонів та невеличку бібліотеку. Сюди не дозволяють заходити навіть з мобільним. Дуже закритий в плані, він закритий, захищений в плані від усілякого несанкціонованого проникнення. Є комплекс спеціальних заходів, яким захищають кабінет від прослуховування і всіляких інших речей. У руках львів'яни цю будівлю вважали найвищою у місті. Додамо, що у 2008 році будинок внесли до переліку пам'яток культурної спадщини, які не підлягають приватизації. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. Правда тут.